Оля Полякова про повернення Олега Винника. Як ви думаєте, ось, наприклад, Олег Винник повертається до України, чи зможе він виступати надалі, чи любитимуть його вовчиці як раніше? запитав у співачки блогер. Ви знаєте, вовчиця це збірний образ жінки, яка звикла до того, що чоловік її кидає, тому, коли чоловік до неї повернеться, вона його простить. Ось і все, заявила артистка. Напишіть вашу думку у коментарях з цього приводу.